На Харківщині триває оздоровча кампанія. Всього за літо в області планують оздоровити понад 240 тисяч дітей. І це не тільки у приміських таборах, а й на узбережжях Азовського та Чорного морів і у Карпатах. Як дітлахи набираються сил перед новим навчальним роком? Далі у сюжеті. Нещодавно свою роботу закінчили пришкільні табори, яких в області було більше 700. Зараз діти оздоровлюються та відпочивають в стаціонарних таборах. Там нині триває перша зміна. Мовні шорти, круті майки, ми стиляри, просто зайки! Середня тривалість зміни у таборі складає 21 день. За цей час дітлахи мають змогу відпочити, оздоровитися та знайти нових друзів. Каждый день наши дети собираются для работы, подрядной работы и готовятся к мероприятиям, которые будут вечером. Ну, например, это мистер лето или это мисс лето, или это же флешмобы, майданцы. Приезжают к нам ребята, показывают научное шоу. Середня вартість путівки до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку області складає приблизно 6 тисяч гривень. Не всі батьки можуть дозволити собі такі витрати. Тож завдяки губернатору області Юлії Світличній із обласного бюджету було виділено 58 мільйонів гривень. Харківська область цього року покриває усі категорії людей і більше ніж 7 тисяч путівок в оздоровчі літні табори буде надано діткам Харківської області. І вони незабаром вже отримують цю можливість, збирають чемодани та готуються для того, щоб оздоровитися до наступного навчального сезону. Окрім заміських таборів, діти Харківщини відпочинуть і на узбережжях Азовського та Чорного морів. Перший заїзд до Одеси відбувся наприкінці травня. Дуже приємно, що Харківська область – лідер в Україні щодо кількості і якості оздоровлених дітей. Цього року ми також плануємо більше 240 тисяч дітей охопити оздоровленням та відпочинком. Ну і, звичайно, найбільша увага – це соціально незахищеним категоріям, це і нашим спортсменам, і переможцям конкурсів, фестивалів, учнівських олімпіад. Завдяки губернатору Юлії Світличній діти області отримали змогу відпочити і за кордоном. Так, минулого року вперше діти з Харківщини безкоштовно провели тиждень відпочинку на березі моря у Дуресі. Соціальний проєкт став одним із етапів співпраці між Харківщиною та Албанією. Також з радістю хочу повідомити, що за ініціативи та під патронатом пані губернаторки я підтримала проєкт. Це пов'язано із людською складовою наших взаємин. Не просто привезти туристів із України до Албанії або з Албанії в Україну, а ми подумали про 14 дітей, чиї батьки постраждали від війни. Цим дітям була запропонована можливість поїхати на канікули до Албанії на один тиждень та була надана можливість поспілкуватися з албанськими дітьми, встановити зв'язки та дружбу. Children from Albania and to have days and afternoons together and create ties. Цьогоріч 13 харківських школярів також відправилися у подорож до Албанії. Це талановиті діти з Харківського математичного ліцею та діти із Близнюківського району Харківської області. Велика увага з боку обласної влади приділяється і оздоровленню дітей учасників бойових дій на сході України. Так, минулого року обласна державна адміністрація спільно із мером міста Міовені організували відпочинок школярів у Румунії. За час тижневого відпочинку діти побували на екскурсіях у горах, побачили греблю від Рару, відвідали музеї, різноманітні екскурсії та просто гуляли по місту. Відпочивали харківські діти і у літніх таборах Польщі, а минулого року вперше у табір на Харківщині завітали і польські учні. Дуже стильний жест, що Харківська область приймає польські діти. Я думаю, що ця дружба і такі поїздки будуть способствувати укрепленню нашої дружби, сотрудничества між Польщею та Україною, бо хто лучше буде потім укрепляти, якщо не діти. Юлія Котелевська, вечірні новини.